Горішки для покращення імунітету та фіточаї для покращення лактації. Такі набори будуть видавати сьогодні мамам, розповідає волонтерка Ксенія Пантелєєва. Мамочки в нас зараз знаходяться в стресі і досить у багатьох немає просто молока або процеси якісь ускладнилися, так це підвищить їхню лактацію. Так ми стандартно мамочкам всім видаємо дитяче харчування, тобто для дитинки і пюре, і якісь суміші, і кашки, і молочко дитяче. Це якраз цей фіточай для лактації, горішки. Це такі печиво сухенькі. Набір для харчування для 10-місячної Ксенії отримує переселенка Ольга Іванова. Каже, вчора приїхали з Бахмута. Аби продовжити грудне вигодовування, намагалася у весь цей період не нервуватися. Все хорошо було, з молоком багато вистачає. Там вже почалися вуличні бої, і з-за цього нам довелося їхати. Тому що з маленьким дитином в погребі сидіти – це не варіант. Це для нас найважливіше, щоб вона була в безпеці. Сумішами нині годує 3-місячну Мілану харків'янка Світлана Юрченко. Каже, через стрес таки не вийшло розпочати природнє вигодовування дитини. К сожалению, не вийшло кормити. Что-то было, видимо, с молоком, потому что молока было много, но ребенок отказывался совсем его кушать. Я пробовала исцеживаться, и бутылочки давать, и соски менять, но смеси любые, пожалуйста, а молоко нет. Я думаю, что это связано именно со стрессом, который, потому что мы несколько месяцев находились в бомбоубежище, и все это нервы, все это пережитый стресс, оно как раз, наверное, и дало о себе знать. Щодо цих проблем мали змогу проконсультуватися відразу з лікарем, бо через стресові ситуації проблеми з лактацією виникають ще частіше, каже лікарка-неонатолог Таїса Шкляр. А грудне вигодовування під час війни набуває особливого значення. Грудне вигодовування не просто забезпечує здолання голоду, здолання спраги. Грудне вигодовування рятує життя. Мирні часи. Розуміємо, що от кожна мама має індивідуальне молоко для своєї дитини, то під час війни в бомбосховищах, якихось невідповідних місцях, при приїздах, в вокзалах, де мами молоді бувають, то мама молода, яка годує дитину груддю, має можливість, якщо в неї багато молока, може нагодувати і чужу дитину. На протязі цього тижня так усилену увагу приділяємо молочним продуктам, більш якісному харчуванню молодих мам. Близько 50 мам, ті, хто на грудному вигодовуванні були, ми також даємо ці засоби не тільки вже мамам, які власне годують грудьми, а й ті, які знаходяться вагітні, які знаходяться в положенні. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.